Всім привіт, друзі! І так, як навчитися максимально економити пальне? І взагалі коли, якщо не сьогодні? Я думаю, що цим питанням е бентежиться зараз більшість автовласників в Україні з огляду на ситуацію. І саме цьому питанню я хочу приділити час в черговому автомобільному випуску на каналі Інфокар, а заодно вибачте, що останнім часом ми рідко, ну особисто я повертаюся до цієї автомобільної тематики, бо, як ви розумієте, є. Справи і питання не менш важливі, хоча й не завжди приємніші. Тим не менше, я маю велику надію, що найближчим часом ми повернемося до звичного графіка і буденних автомобільних оглядів на нашому каналі стане більше, ну як мінімум, стільки ж, скільки було раніше. І так, цей відеос не буде якимось там надто виваженим чітким спічем. Замість цього, це буде чергова дружня розмова, в якій я хочу поділитися. Своїм досвідом, якимось таким філософським баченням теми витрати пального і деякими лайфхаками, прийомчиками, які дозволяють економити пальне, так я думаю, що багато з моїх друзів зараз скаже, що не мені про це розповідати, бо ну. Навіть в тій самій команді інфокар я був завжди не найефективнішим водієм. Ярослав зазвичай витрачав на тих самих автомобілях набагато менше, ну як мінімум, тому що я ніколи не задавався ціллю ставити якісь рекорди. Але виявилось, що всі ті останні 15 років професійної автомобільної діяльності я накопичував теоретичний досвід, який перетворює ну, теоретичні знання, які зараз перетворює в практичний досвід. І, як бачу, досить непогано. Принаймні, можу похизуватися деякими досягненнями. От Я їжу зараз на цікавому автомобілі, це Сіат Ліон. Ви можете побачити на ньому літери FR, які, як ви знаєте, вже давно не означають якусь там спортивну версію. Це всього-навсього комплектація. Але під капотом тут немаленький двигун. Два літри турбодизель, той самий Я 288, одна турбіна. Найвідоміший на сьогодні Вагівський двигун дизельний. Не зовсім він приємний. Скажімо так, в комбінації з цією 6-ступеневою ДСГ. Він сильно вібронавантажений, він шумний, він неприємний по цих звуках, але він досить економічний і він вже, як показала практика, досить надійний. Так от, завод стверджує, що по, по трасі цей автомобіль має витрачати мінімум 3,8 літри. Але. Останнім часом, катаючись у змішаному циклі, коли я приїжджаю в бровари да, там, з Києва, їжджу в Київ, коли буваю тут, в цьому регіоні, то а, мені вдалося досягти цифри 3,7 літри. Тобто змішаному нижче, ніж в заявленому заміському. Яким чином? Виявляється, що це все також можливо і щось завод не договорював, або, або не знаю. Так от. Давайте поговоримо на цю тему так, по пунктах, але почнемо з такої собі, ну скажімо, шкільної теорії, яка дозволить нам зараз зрозуміти ситуацію, ну, якби, або, скажімо, моє бачення цієї ситуації, процесу руху автомобіля в просторі. І так, що відбувається, коли ми кермуємо десь місто? Об'єкт певної ваги переміщується на певну відстань. І, в принципі, якби ми згадали всі ті формули. Які, які ми вивчали в школі, то могли б перерахувати оцю роботу і витрачену енергію, і отримати цифру в літрах палива, яка б виявилася, я думаю, в декілька разів нижчою, ніж те, що ми реально бачимо в показниках. Чому? Ну, тому що, як мінімум, автомобіль це механізм далеко не ідеальний. Ну, тим більше автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Тут багато енергії витрачається не безпосередньо на рух, а на нагрів атмосфери, викидання зайвого, зайвого тепла, на якесь тертя. В кінці кінців на, на, що, на гальмування. Тобто ніколи ми в автомобілі не отримуємо нуль, і та сама цифра у нас реальна буде завжди вища, ніж необхідна теоретично на переміщення автомобіля. До чого це все я веду? Все, що ми можемо з вами зробити, це, скажімо, знизити оті, як то кажуть, зайві витрати паразитні, які йдуть не на переміщення автомобіля, а на якусь специфіку його роботи або на наші. Помилки. Так от, перший е, принцип руху і прийом навчання, який я вам хочу порадити, це максимально позбутися гальмування. Тому що саме гальмування в автомобілі, в місті, поза містом є якраз тою самою паразитною витратою енергії. Бо тільки що ми дали газу, спалили паливо на те, щоб стартанутий автомобіль він набрав певну швидкість, вже рухається в просторі, і тут, замість того, щоб він продовжив цей рух, вже без дотискання, наприклад, газу, ми тиснемо гальмо, і вся ця енергія здобута від спалювання палива, тільки що витрачається на нагрів і руйнування гальмівної системи. Ну, руйнування я маю на увазі не те, що вона ламається, а те, що стираються гальмівні диски і колодки. Тобто, це головне гальмування це головний паразит, на який витрачається зайве пальне. Як не гальмувати, ви спитаєте? Зрозумійте, більшість гальмувань, насправді, які відбуваються, вони не є логічними, вони є, скажімо так, проявом нашої недосконалості як водія. Для того щоб відчути, що більшість в більшості випадків ми гальмуємо не обґрунтовано, варто пограти в одну гру, яка навчить вас їздити економічніше. Представте, от прямо собі зараз, рухаючись десь містом або на трасі, що у вас нема гальм. Отак от, от. Підрізали вам гальма, чи ще щось сталося. І відповідно, для того, щоб зберегти своє існування, ви маєте так розрахувати свою траєкторію, швидкість і динаміку, щоб десь не розбитися. Ну, зважайте завжди на безпеку, скажімо, розумієте, що це я так все відносно пояснюю, але знайдіть в цьому логіку, побачте її. Наприклад, ваша головна задача це дивитися вперед, далеко за попередньо, за автомобіль, який рухається перед вами. Ви маєте дивитися на два світлофори вперед і на три перехрестя вперед. Ну так, умовно. Для чого? Для того, щоб. Коли там, десь попереду загориться червоне світло, ваш автомобіль а, сповільнився або зупинився не тому, що ви натиснете на гальмо, а тому, що він зробить це самостійно, бо до цього ви не розігналися перед поворотом. Ви маєте так розрахувати швидкість, щоб вам не довелося екстрено або дуже сильно гальмувати, або навіть зовсім не гальмувати. Якщо ви заїжджаєте на якийсь місточок, з якого скоро будете з'їжджати, так розрахуйте вашу динаміку, щоб з'їжджаючи з мостика, вам не довелося користуватися тормозом гальмами. Що це вам все дасть? Вам це дасть можливість не давати зайвого, а, зайвої динаміки газу. Яке в кінці кінців перетвориться просто на розігрів атмосфери. І повірте, оця така гра за декілька днів може суттєво змінити ваш стиль водіння і дозволить зекономити навіть там до декількох літрів палива на 100 кілометрів. Спробуйте і ви зрозумієте, про що йде мова. Ви будете робити все максимально плавно. В принципі, ну, ця гра не дасть вам сумувати за кермом десь навіть в пробках. Наступна тема дуже важлива, в принципі, вона логічно випливає з попередньої. Е, ну, перший пункт я б його назвав не гальмуйте, а другий пункт буде називатися Не зупиняйтесь. Тому що, згідно тих самих законів фізики, е, дуже багато енергії витрачається під час рушання автомобіля з місця. Нам треба всю цю машину, яка. Повністю зупинилась, зірвати з місця, зробити такий серйозний поштовх, підняти оберти двигуна, крутнути колеса, і на все це витрачається зайва енергія. Тобто, якщо ви, наприклад, будете розганятися, гальмувати, розганятися, гальмувати, або просто повільно їхати, то у другому випадку ви будете витрачати набагато менше. Тому нам треба максимально виключити з нашого руху повні зупинки. Про що йде мова? Я маю на увазі і рух в пробках, і зупинку перед світлофорами, і зупинку перед поворотами. Тобто намагайтесь розрахувати рух так, щоб автомобіль ваш підкочувався, наприклад, до світлофора. І в той момент, коли там вже з'явиться зелене світло, ви не зупиняючись, просто додали газу, і поїхали далі. От виключення цієї зупинки це економія, ну, суттєва. Я б сказав, це другий момент. Це також реально. Це реально робити навіть в пробках, в корках. Що для цього варто зрозуміти? Не намагайтеся їхати впритул до попереднього автомобіля. Орієнтуйтесь не на нього, орієнтуйтесь на перехрестя і світлофори. Не переживайте про те, що десь він від вас відірветься, якщо це корок. Ну є, звичайно, неприємні водії, які намагаються завжди перелаштуватися перед вами, але то окрема справа. Якщо автомобіль перед вами зрушив для того, щоб через пів метри знов зупинитись, ви можете дати йому фору і трохи збільшити дистанцію. Він два рази зрушить і зупиниться, а ви замість цього зробите це один раз. Оце вже суттєва економія. Наступна цікава тема кліматична установка. Оті самі старі діди вам завжди скажуть, що клімат і кондиціонер треба виключати, бо він шкодить здоров'ю і жере декілька літрів, але то все. Фігня. Ну, принаймні, я вам скажу, як я це бачу. Перше, треба розуміти, що так, дійсно, кондиціонер вимагає додаткової витрати пального. Але виконує він не лише функцію комфорту, він також дбає про екологічний стан всередині автомобіля, бо дозволяє позбутися зайвої вологи. І це стосується не тільки там погоди, коли дощ взимку. Особливо це влітку, коли накопичується та сама волога при перепадах температури десь у повітря... повітряних шляхах, і в принципі в салоні автомобіля. Другий момент: кондиціонер не працює постійно. Ну, звичайно, ми говоримо вже про сучасніші автомобілі, в яких може бути клімат-контроль. Вже є та сама кнопка AC, Air Condition, яка горить, але в цей час. Не значить, що кондиціонер саме працює. Тобто це ввімкнена функція кондиціонера, а машина сама вже визначає, коли він буде працювати, а коли ні. Я б вам радив все ж таки ним користуватися і влітку, і взимку. От, тому що це, знову ж таки, не тільки температура в салоні. Хоча так, це додаткова витрата. Якщо у вас клімат-контроль, то ця витрата ну, сильно менша, ніж якщо просто звичайний кондиціонер. Добре, окей, наприклад, ви все ж таки вирішили вимкнути кондиціонер. Як тоді нам взагалі охолоджувати автомобілі? Дихати? Є два шляхи: або відкрити вікна, або вимкнути вентилятор. Так, от варто розуміти, що відкриваючи вікна, ви суттєвим чином погіршуєте аеродинаміку автомобіля. Якщо ви рухаєтесь в цей момент швидко, то зайве пальне витрачається на те, щоб подолати опір повітря з відкритими вікнами, цей опір ну, суттєво більше. Тому, в принципі, варіант включити кліматичну систему і відключити в неї кондиціонер досить непоганий, бо, як мінімум, повітря з вулиці буде заходити через фільтр салону і менше шкідливих речовин буде до вас потрапляти. Тобто буде працювати тільки вентилятор, який споживає там трохи собі електроенергії. Отак от. Але десь, якщо це пробка на місці, то так само аеродинаміка тут вже ні до чого, бо рух повільний. Але вікна я все ж таки закривав, щоб не дихати вихлопами з автомобілів навколо. Так, далі. Цікавий момент фари, музика і електрообладнання. Також можна почути, що це все треба вимикати. І навіть я так роблю. Коли, наприклад, провтикав, що в мене вже закінчується пальне, їду там на лампочці, вже давно на лампочці, і боюся, що от-от стану і в мене гавкне паливний насос, тоді я дійсно все вимикаю, щоб дотягнути максимум. Але насправді ну, споживання в сучасному автомобілі тих самих діодних фар, воно досить невелике. Музики, так само, якщо у вас, звичайно, не стоїть там якась кіловатна система від. Фітосу. Тобто, яким чином у нас взагалі береться енергія, електроенергія в автомобілі. Працює генератор, виробляє ту саму електроенергію під час руху автомобіля, якщо ви стоїте, звичайно, вона береться з акумулятора. Але на ходу цей електрогенератор створює певне додаткове, додаткове навантаження на ваш двигун. Так, це додаткова витрата, але не така суттєва, щоб прямо сходити з розуму і вимикати музику і фари. Коробка перемикання передач. Знову ті самі діди вам скажуть, що на механіці можна добитися мінімального, мінімальної витрати, але знаєте, що то неправда. Сучасні автоматичні коробки, особливо роботизовані з двома щепленнями, роблять всі перемикання більш ефективно, ніж навіть той самий дід на механіці. Отак-от. Чесно, так от, чи можемо ми якось впливати на витрату, коли у нас коробка автомат чи той самий робот, якщо ви вже включили і так екорежим і вже і рухаєтеся собі плавно і повільно, так можна. Ви можете, погравшись певний час з педалю акселератора, відчути один момент: коли ми, наприклад, набираємо швидкість, автомобіль. Плавно або не плавно розганяється, ми додаємо газу або тримаємо чітку позицію. Ви можете помітити, що автомобіль, ну розуміючи, що ви хочете розігнатися, він не намагається підняти передачу або включити більш економічну, вищу передачу. От, інколи. Це оці якісь секунди, в які автомобіль зрозуміє, чи достатньо вам вже динаміки чи ні, витрачається зайве пальне. Тому ви можете так погратися і навчитися трошки відпускати педаль газу і таким чином регулювати максимальні оберти, на яких буде йти переключення. От трошки привідпускаєте, і зразу бачите, що оберти падають до якихось більш оптимальних, і фактично ви навчаєте автоматичну коробку правильно перемикатися. Ну, деякі коробки дійсно вміють це запам'ятовувати і підлаштовуватись під ваш стиль водіння. Тобто правою ногою на педалі газової ви можете трошки коригувати перемикання передач і на роботі, і зазвичай на гідротрансформаторі. Далі, шини. Це дуже важливо насправді. Не тільки тут і вага шин, і тиск. Почнемо з тиска, є якби рекомендований тиск. І фактично тиск в шинах це певний. Пошук балансу між комфортом і ефективністю або економічністю? Бо якщо тиск нижче, у нас машина їде м'якше, менше навантаження йде на підвіску, менше вам там вишатує кузов на якісь брущаці, але в той час спротив коченню набагато більший, витрата палива більша відповідно, Ну і, скажімо так, зношення гуми також більш швидке. Якщо ми тиск цей збільшуємо, що у нас відбувається? Колесо стає якби рівним і добовим. Автомобіль простіше котиться. Ми таким чином перестраховуємося від розриву покришок, але даємо додаткове навантаження на свій хребет, на свої нерви і на всі системи автомобіля, які починають більше цих енергій, ударів отримувати від дороги. Яка моя рекомендація? Якщо ви їдете по трасі, краще підіймати тиск десь на 0,2-03 атмосфери вище, ніж той, який рекомендований для ваших шин? Ну мені здається, що там трошки зменшити ресурс підвізки в даному випадку більш допустимо, ніж, наприклад, розірвати десь на ямі. Приспущене колесо, і потім стояти на тій самій трасі і його ремонтувати, міняти. Це як мінімум небезпечно. Плюс ви зекономите ну, трошечки пального на таких перекачених шинах. Також дуже важлива вага гуми зазвичай ну, не просто. Дізнатись цю вагу і придбати саме найлегші е, покришки, бо виробники рідко вказують вагу. Але якщо знову ж таки ви дивилися е, всі мої огляди автомобільні, то пам'ятаєте, що я дуже часто. З, е, Зважував шини різних виробників одного і того самого розміру, і ви пам'ятаєте, що інколи різниця у вазі може складати там навіть декілька кілограмів на одному на одному колесі. Це і загальна вага автомобіля, яка безпосередньо впливає на витрату, і вага колеса, яке треба крутнути. Це ще. Багато чого означає, якщо ви будете купувати нові шини, поцікавтесь, почитайте форуми і як мінімум не покупайте, не купуйте якісь надважкі покришки, знайдіть щось полегше. Також впливає і ширина покришки. Звичайно, рекомендовано використовувати саме той розмір, який вказано у вас в сервісній книжці. Але якщо вибір є ширше чи тоньше, ви знаєте, що тоньші шини, вущі шини, будуть якби, споживати фактично менше палива. Хоча й втратять там в певних моментах, наприклад, там в керованості чи в щепленні з асфальтом при різкому старті з місця. Дійшли ми до швидкості. Питання також спірне. Банально здається, що чим швидше ти їдеш, тим більше викидаєш грошей, але це все не зовсім так. Ну, По-перше, важливо при витраті пального не так сама швидкість, як динаміка, тобто позитивна зміна швидкості, прискорення. Тобто, коли ми прискорюємося різко, йде багато паразитної, паразитної витрати палива. так? Тобто... Якщо нам треба розігнатися, чим плавніше ми це робимо, тим це виглядає економічніше. Ну я думаю, це всі розуміють. А от щодо швидкості тут є моменти знову ж таки, з огляду на недосконалість механізмів автомобілів, насправді виявляється, що низька. Швидкість там нижче, ніж, наприклад, там 30 чи 20 км в час, не є оптимальною, і от е, цікаве питання, яким задаються багато автовласників: що означають оті червоні цяточки на спідометрі, які є в більшості автомобілів. Е, е, хтось каже, що це там рекомендована безпечна швидкість, хтось ще щось. Але одна з версій, що це саме рекомендована оптимальна економічна швидкість з огляду на передаточні числа коробки і специфіку двигуна. Якщо ви їдете повільніше, ніж, наприклад, в моєму автомобілі 30, він буде споживати на кілометр трошки більше, ніж якщо це буде швидкість 40. Відповідно, більше 50 швидкість також вже є неекономічною. Ну, звичайно, по трасі я вам не раджу їздити зі швидкістю 50-60, але тим не менше, зважайте. Цікавий мій досвід, от колись, коли я був сильно молодшим. і... Розуму в мене було набагато менше, як я зараз розумію. Я катався по трасі досить швидко. Був період в житті, коли мені доводилось дуже часто їздити Київ-Миколаїв туди назад, по пару разів на тиждень, мені було скучно, і я досліджував ті самі цифри витрати на своєму дизельному турезі. Були моменти, про які я жалкую, коли я їздив досить швидко, там до 200 км на годину. Середня швидкість там була 140-150 Потім я порівнював результати отримання з наступною поїздкою, коли я зменшував швидкість. Так от що я до чого я в результаті дійшов? Два варіанти. Середня швидкість там 150 плюс, і швидкість встановлена на круіз-контролі десь 120. Різниця в витраті пального, ну саме в тому автомобілі, майже в півтора рази. Різниця в часі на всю поїздку щось близько пів години. І це, ну, я, це основні показники. Крім цього, у нас є питання безпеки. У нас є питання зношування надмірного гуми, навантаження на диференціали, на коробку передач, перегрів двигуна і так далі. Тобто, ну нема контраргументів. Проти проти цієї теорії, ну ж про те, що треба їздити з нормальною фіксованою швидкістю, нічого ви не витрачаєте. Крім одного, особисто для мене, чесно кажучи, коли я їду з постійною швидкістю, мене починає трохи кидати на сон. І от ті, ну скажімо, додаткові впорскування адреналіну під час таких незаконних прискорювань, мені дозволяє трошечки прийти до тями і знову повернутися до. Зосередженого кермування, але знаєте, що швидше за спідометром, це не обов'язково швидше за часом, але це завжди дорожче по пальному. Знову ж таки, є тема, про яку безліч вже сказано, і всі то розуміють. Є такий прийом, насправді досить небезпечний. Якщо ви по трасі їдете десь за якимось великим автомобілем, фурою там чи вантажівкою, то ви потрапляєте фактично там в певний розряджений простір за ним, там, де опір повітря суттєво нижче, і відповідно це дає можливість суттєво зекономити пальне. Але зважайте, що такі е, ігри та експерименти досить небезпечні. Вам треба бути впевненим в своїх в ефективності своїх гальм і в тому, що вони більш ефективні, ніж гальма у тому самому вантажному автомобілі. І ви не думаєте, що гальма в вантажному автомобілі якісь слабкі. Часто вони зупиняються досить ефективно. Крім цього, є ще питання в реакції безпосередньо вашій і реакції водія попереду. Коротше, це небезпечно і так гратися я б вам не рекомендував. Щодо швидкості в місті, то, знову ж таки, та сама теорія про рекомендовані 50 км 50-60 на годину, вона дійсно підтверджується, чим? Тим, що. Та сама легенда говорить, що більшість світлофорів в містах розраховані на ту саму швидкість 50-60 км на годину і дозволяють рухатись не зупиняючись. Тобто зелене світло одне, друге, третє. Якщо ви спробуєте так їздити, ви зрозумієте, що плюс-мінус воно так і працює. Ну, Принаймні, якщо порівняти вашу їзду на швидкості 50 чи 70 км по місту, то ви швидко побачите, що. Різниці в часі майже нема, а в витраті пального суттєво. Бо фактично ви десь розігналися до 70 і перед наступним світлофором ви все одно змушені скидати ту зайву швидкість, відповідно спалюючи енергію на гальмування. Тобто, це не, не легенди, це реальність, і вона реально працює. Ще варто повернутися до теми коробки передач, бо ми не договорили про механічну коробку. І знову ж таки, від тих самих дідів ви можете почути неодноразову рекомендацію переходити на нейтральну передачу. Але я маю надію, що всі з вас вже давно знають, що це фейк повний. Тобто на нейтральці, коли автомобіль котиться десь з горки, він... Споживає більше пального, ніж якби він котився з вим... включеною передачею. Чому? Тому що коли двигун від'єднано від коліс на обертання колінвалу він витрачає паливо, щоб він обертався. Якщо передача включена, то це обертання відбувається за рахунок обертання коліс і інерції руху автомобіля. Тоді в цей момент автомобіль дійсно може споживати 0 грамів. Палива. Тобто, котимося ми завжди на передачу. Тим більше є ще питання безпеки, і це дуже важливо. Тобто, переходити на нейтральну передачу це без сенсу і е, також небезпечно. Наскільки суттєву економію може нам дати функція старт-стоп? І тут також є про що поговорити. Справа в тому, що з'явилася ця функція ну, як свого роду геніальна розробка. Десь в корках на світлофорах автомобіль повністю глушить двигун для того, щоб ну не споживати на місці паливо. Ідея крута, але коли вона цей пункт потрапив до обов'язкових вимог по всяких тих євросертифікаціях і євростандартах, автовиробники почали цю функцію додавати куди треба і куди не треба. І дуже часто можемо зустріти деякі моделі автомобілів, в яких цю функцію ну, вибачте, за пряму мову, присрано. Тобто зроблено для галочки, щоб було і щоб рахувалось, що це мається на увазі? Для того, щоб все це працювало ефективно. Ця функція має бути закладена при розробці двигуна і при розробці коробки передач. Якщо це дороблено вже в процесі, то воно насправді впливає досить негативно на ресурс двигуна, і насправді не так багато економить, бо на запуск двигуна зазвичай ну також додаткова витрата йде палива. Тобто, щось ми зекономили, поки стояли і щось. Перевитратили, коли знов завели цей двигун. Але якщо мова йде про сучасні автомобілі, там, де ця функція з'явилася давно і знову ж таки закладена при розробці, то все це досить незайве. І є такий цікавий приклад. Так от, наш оператор Антон на своєму KIA Sportage досить рано поміняв Міхатронік на корейському роботі. Знаєте, що йому пояснили потім експерти? Дійсно? Те, що Антоша наш вирішив надурити всіх і, рухаючись в місті, відключав функцію старт-стоп, щоб автомобіль не глох на місці. Але виявилось, що його коробка передач розрахована таким чином, щоб на місці, коли автомобіль зупинився в пробці, якраз двигун вимикався і не було додаткового навантаження з вимкненою передачею на той на те саме щеплення і мехатронік. Антоха цю функцію вимкнув і можна сказати, всрав коробку передач. Зважайте на це також. Штука може бути насправді і не зайвою. Ще одна цікава річ. Очевидно, здавалось би, але тим не менше про неї більшість, я переконаний забувають. Це вага не тільки автомобіля, а всього, що в ньому знаходиться. Я думаю, що в більшості з вас в багажнику є такі речі, які ви в принципі не помічаєте. Вони вам нафіг не потрібні. І не дивлячись на те, що там ну вони можуть важити там, 5, 10, 15 кілограмів, а з огляду на великий пробіг за весь рік, це все ж таки витрати грошей. Тому. Якщо хочете зекономити, заберіть з автомобіля все зайве. Тощо, старий непрацюючий вогнегасник, сумку зі спортзалу, в якій ви вже три роки не ходите, якусь пляшку з водою, яка вже там втратила свої питні якості і так далі. Ще один момент це кількість пального в баку. Якщо у вас є можливість заправлятися там трохи частіше, ну тут. Це спірне питання, але також зважайте, що якщо у вас бак 90 літрів, так, то половина баку це ну 35-40 кілограмів, а це вага, і це гроші на витрати того самого пального, яке ви постійно просто так возите з собою. Ідемо далі. Технічний стан автомобіля. І зараз я не буду говорити про те, що щось може бути пошкоджене і вимагати ремонту, то окрема довга тема вона також може суттєво впливати на витрати, але зараз ми її не будемо підіймати. Я маю на увазі перше все. Технічне обслуговування, що залежить безпосередньо від вас, перше, це е, повітряний фільтр. Фільтр, який має зупинити потрапляння бруду у ваш двигун. Він знаходиться десь там зазвичай під капотом чи зі сторони капоту там під торпедою, неважливо. Е, важливо те, що коли цей фільтр забивається, двигун недоотримує повітря, і це дуже негативно впливає в тому числі на витрати палива і на е, динаміку, на ефективність роботи безпосередньо двигуна. Е, не дивлячись на те, що ваш автомобіль. Може бути гарантійним, і ви можете а, цілком сублінно проходити всі ті регламенті регламентні заїзди на сервіс. Це не означає, що вам не варто перевіряти стан фільтру між ТО, тому що фільтр можна забити буквально за один день, коли ви десь покатались по бруду, по пилюці або тополя роздає оцей свій пух, і все це може повністю тотально забити фільтр. Двигуну не буде чим дихати. Я наголошую на тому, що регламент і гарантія не забороняють вам контролювати стан фільтру. В більшості випадків це можна зробити самостійно, можна навіть поміняти фільтр на оригінальний. Нічим це вам не загрожує, якщо ви це зробили рівною правою рукою. Якщо ви розумієте про що я так, от контролюйте це питання, і це також буде впливати на витрату. Другий момент це е, радіатори. Попереду автомобіля в російці. Там є багато радіаторів. Це може бути ну безпосередньо охолодження двигуна, охолодження кропки передач, радіатор інтеркулера і кондиціонера. Всі вони важливі і всі вони впливають на витрату пального. Коли вони забиваються тим самим пухом, брудом, комахами, пташками, якимись вологими серветками, які можуть літати там десь по обочинам, все це починає впливати на ефективність роботи двигуна. Наприклад, візьмемо. Якщо у вас є турбіна, то у вас, скоріш за все, є інтеркулер для охолодження повітря перед потраплянням в двигун. Чим воно холодніше, тим ефективніше і економічніше працює двигун. Якщо у вас забився радіатор, повітря не доохолоджується. Ніде ви не побачите ніякого попередження чи помилки, і просто не будете розуміти, чого у вас там на пів літри більше витрата. А це реально досить. Якщо у вас там, наприклад, турбодизельний потужний автомобіль. Тому... Варто також самостійно брати ліхтарик і заглядати туди в решітку, дивитися наскільки у вас там ну, чистий радіатор. В сучасних автомобілях соти радіатора дуже дрібні, і вони дуже легко і швидко забиваються, бо розраховані вони на чисті європейські дороги, а не на наші. Якщо автомобіль там старий японський, скоріш за все, соти дозволяють там горобцям пролітати і нічого не буде. А, і також перевіряйте сервісменів, які мають це перевіряти. Не чекайте, що вони це сумлінно зроблять на черговому ТО. Заглядайте. Тоді самостійно. В тому числі це стосується, як я сказав, і радіатора охолодження двигуна. Бо якщо порушується термоменеджмент, це також впливає негативно на його роботу. Це ж стосується і коробки передач, і окремо кондиціонера. З кондиціонером тема цікава. Як ви знаєте, охолодження йде за рахунок використання там і прокачки фріону всередині системи, так от рівень цього фріону, або краще сказати, кількість, може зменшуватися в процесі використання автомобіля. Або там розгерметизується система, він десь йде, або він сам від часу проходить десь в негерметичних швах. І коли його кількість зменшується, система працює менш ефективно. Відповідно, компресор змушений більше частіше його там обертати, качати, для того, щоб досягти тієї температури, яку ви знову ж таки вимагаєте від автомобіля, тобто час від часу варто доглядати і кондиціонер для цього. Ви там раз на декілька років, якщо це новий автомобіль, або там частіше, якщо ви давно це не робили, заглядати на сервіс, перевіряти кількість того самого фріону. От на хантерсі така послуга є. Тобто, у вас викачують фріон. Перевіряють його кількість, зрівняють, порівнюють її з регламентною кількістю, яка там має бути. Якщо кількість менша, фреон додають і так само перевіряють герметичні системи, чи він десь не дівається. Коли у вас там все ідеально заповнене, кондиціонер працює ефективніше і, як виявляється, трохи навіть економічніше. Так, що ще? Є ще рівень технічної рідини в коробці передач, зокрема в гідротрансформаторі, тобто в класичному автоматі. Цей рівень може також падати з часом експлуатації автомобіля, або він може бути навіть, як ми бачили, некоректно від відкалібрований, налаштований з заводу. Тобто може трохи не вистачати рідини, або її може бути забагато. І це також впливає на. Своєчасність перемикання передач і на плавність перемикання, що відповідно може споживати трохи більше або менше палива. Тому, там, якщо ви на автомобілі вже 5-7 років проїздили, варто заїхати на сервіс і перевірити рівень цієї рідини. Тим більше, що її час від часу приходиться міняти, і коли ви поміняли, ви можете помітити і зростання динаміки, і падіння витрати пального. Ну от, в принципі, це. Все, що я вам хотів сьогодні розказати, і які можемо зробити висновки, ну, перше, не все залежить тільки від вас є багато речей про які вже давно забули навіть е е кваліфіковані досвідчені водії. А ми їм зараз нагадали про це, але в принципі більшість все ж таки залежить від вас безпосередньо. І я маю велику надію, що сьогодні ми з вами стали більш крутими, ефективними і економними. І головне, мабуть, з усього переліченого, як я вважаю, це менше гальмувати і намагатися уникати повної зупинки автомобіля. І знову ж таки, я впевнений, що найближчим часом, рано чи пізно, дефіцит пального у нас впаде, або його ціна впаде, або зростуть наші прибутки, але економити ми все одно зможемо і далі, бо ми цього навчилися, і як мінімум будемо радіти тому, що менше шкідливих речовин викидаємо ми у навколишній простір. Тому це в будь-якому випадку гарна буде практика і гарний досвід. Коротше, на цьому, все. Дякую, що додивилися. Обіймаю до наступної зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, побачимось.